Дорогі українці, дорогі українки, сьогодні особливий і дуже важливий день для нашої держави. 14-й рік. Захоплення Криму. Бої на Донеччині та Луганщині. Початок гібридної кровопролитної війни Росії проти України. І початок українського воєнного спротиву. Героїзм тисяч наших людей, відданість нашій державі та військовій присязі, захист України і українські прапори, прапори шани до наших воїнів, які віддали своє життя заради України. 22-й рік. Повномасштабне вторгнення, повномасштабна спроба Росії знищити українців і повномасштабна українська оборона. Сміливість нашого народу, сила українського характеру і вдячність усіх наших людей, всієї нашої держави, кожному воїну і усім українським полеглим героям, які повертаються додому на щиті. Слава Україні!